Раніця в церкві. А ми йдемо в напрямку на площий ринок. Ладно, там бачите, де в Бачевських на даху люди вторфуються. А, о, поруч з Бачевським. Там теж на даху можна вторфуватися. Той кирілик, що маємо його раніше ввечері показувати, то можна і день подись. Інсталяція новорічна, новий рік за новий рік кирілика. Черги до Бачевських сьогодні нема. Хоча людей багато. Best Western Plus теж відносно недавно відкрився. Креветка. Креветка вже давніше відкрилася. Теж гарно прикрашена. А, і святкова площа ринок. Бар мушлі. Новорічний антураж 36 по. Заодно можете бачити ціни на гарячі алкогольні напої. 70 гривень за 150 грам. Я думаю, все-таки йдеться про мілілітри. Комедне печиво. Напевно, з мультфільму про Шрека. Може не про Шрека, то у нас більше по мультфільмах напишіть.
Нарешті за довгий час видно, що гуляють туристи. Ну, звичайно, багато львів'ян гуляють, ближні села теж, але є й туристи, так звані кияни. Це черга за трдлом? Ну, все може бути. Так, це черга за трдлом. Я пам'ятаю, тут порожньо було. Губи хтось зняв з Казанова. Ще кому цікаво, у нас є відео ще з губами Казанова. Варто знайти, подивитися, там є на що подивитися. А черга за трдлом. Минулі роки трдло на Різдвяному ярмарку продавалось на кожному кроці. Зараз Різдвяного ярмарку нема. Там Домініканський собор. Ні, ковзанки не поставили. Можете дивитись, можете не дивитись, ковзанки нема цього року. Солідео, Глоріо. Ну що, приємно, коли дитина подивилась на собор і сказала гарно, так? Справді приємно. Львівська свічкова мануфактура. Це насправді хороше кафе. Чи ресторація, чи кав'ярня, не знаю, правильно сказати. Там у нас ми цей собор і влітку фотографували, на відео знімали, і восени, і взимку, і бачите, і на Новий рік. Справді дуже-дуже гарний собор. Це площа музейна. Йдемо в напрямку до вулиці Вірменської. Пам'ятник посмішці. Це цікаво, бачите, сюди можна у двір зайти подивитися, хто ще не заходив сюди, хто не знав, що тут можна зайти двір подивитися. Покажу вам, що можна сюди зайти у двір. Давайте назад на площу музею.